Героїв битви під Крутами в Україні традиційно вшановують 29 січня. Бій під Крутами стався у 1918 році. Тоді проти 4000-го підрозділу червоноармійців виступили 300 київських курсантів і козаки вільного козацтва. Разом, за різними підрахунками, їх було 500-600 людей. В результаті наступ і бойову спроможність більшовиків вдалося зупинити на 4 дні. У Дніпрі цього дня відбулася меморіальна церемонія. Обласні та міські чиновники поклали квіти до пам'ятника Яворницькому. До представників влади приєдналися і студенти. Карантинні обмеження на заваді покладанню квітів не стали. Втім, масовості захід не набув. Прийшли тільки більше 20 людей. Це був символ. Символ нашої державності, символ нашої незалежності, символ нашої соборності. І тут у нас в Дніпрі це дуже явно почувається. І ми почуваємо ці символи 14-го року, вони з'єднуються. Символи Савур-могили, символи Донецького аеропорта, символи наших Збройних сил. Звісно, є паралелі, бо люди, які добровольно вийшли захистити нашу країну і в 1918 році, і в 2014, і до сьогодні, вони роблять великий подвиг для нашої країни, для наших громадян, людей, і ми всі повинні пам'ятати це і цінувати. Це, можна сказати, що були перші кіборги, які відстоювали незалежність України ціною власного життя. Можемо говорити, що всі ці події нам показали, що незалежність без армії існувати не може.